хтось попрацював з депутатським складом чи німецької міської ради, з деструктивним складом, частиною, які кожного разу лімітують щось там на сесіях, перевертили це вже в цирк, реально, просто балаган. Але хтось провів роботу, і я вбачаю, що депутати підуть свідомо на банкротство Чернівецького аеропорту, комунального підприємства. Все. Аеропорт цікавий, коли в радіусі 200-250 кілометрів проживає біля 2 мільйонів людей. Тоді він має перспективу розвитку. Це цікаво лоу-кост компаніям, це цікаво перевізникам, що вони заходили на цей ринок, тому що вони беруть цирку, малюють, кажуть, отут є 2 мільйони, нам є кого перевозити. Цікаво аеропорт, тому що у нас дуже багато, ну, так сталося, заробітчан в Чернівецькій області. На роботу в Італії, в Іспанії, тобто цей напрямок буде постійно. Наші депутати, поки будуть чубитись, поки не зможуть виділити, а я це неодноразово говорив меру Каспруку Олексій Павлович, виділить 35 мільйонів гривень на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Щоб без аеропорту Чернівці перетворяться в хутір. От і все. В зв'язку з тим, що це, можливо, грубо сказано, але це так. І не розуміти цього, це можуть тільки недолугі, не патріоти міста. Якщо такий сьогодні склад міської ради, то її треба розганяти.